Вітаю, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні разом із міністром інфраструктури України відвідав порт Південний, де з зернового терміналу вийшло перше судно, зафрахтоване світовою продовольчою програмою ООН, та яке відбуло до Ефіопії. Це перший, але дуже великий крок з багатьох, які нам необхідно буде зробити для подолання глобальної продовольчої кризи. Також сьогодні на зустрічі з головою місії ООН в Україні обговорили подальші кроки, які необхідно виконати для продовження продовольчої та інших програм ООН, в яких приймає участь Одеська область. Разом до перемоги! Слава Україні!